Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні знову маємо новий день, маємо нове відео. Вчора відзняв я вам, як ми збираємо ячмінь, з якими потугами і як нам то не весело. А я думаю, чітко ви побачили, що не завжди все просто в жнива і не завжди все так легко, як виглядає на екранах ваших гаджетів. Вчора я почав знімати відео з експериментами про пшеницю. Оце відео вже вийде, я знаю, за днів 10-15, поки ми отримаємо всі результати, поки ми все підрахуємо, щоб видати вам чітку інформацію в кінці відео. Та ще й не зібрано, тільки зібрали один експеримент, а там їх як мінімум 3. Треба все гарно порахувати, тоді треба здати окремо всі зразки на аналіз. Ну і вже тоді в кінці вам видамо повну і чітку інформацію. Ну а сьогодні ми беремося за ґрунтообробку. Сьогодні ми розпочинаємо обробіток ґрунту під посів зимового ріпаку. Хто дивиться мене дуже давно, той бачив вже неодноразово. Я все розказував, все показував. А для нових підписників, яких за цей рік набралося в нас чимало, вважаю за потрібне ще раз зняти докладне відео про обробіток ґрунту під ріпак озимий в наших умовах і так, як бачимо це ми. Сьогодні ми розпочинаємо. Розпочинаємо таким дисковим знаряддям, як Хорс-Джокер. Вчора, позавчора змолотили там поле з пшеницею і сьогодні вже задісковуємо. Вчора не вийшло задіскувати, тому що ми ще доганяли комбайни. Но стараємося задісковувати зразу за комбайнами. Поки ми будемо їхати на поле, я ще вступлю ще на дві ділянки. Маємо отакий щуп, промацаємо, що в нас робиться з ущільненням ґрунту. Ну, але це докладно я зараз все розкажу в полі. Ви, головне, не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми вирушаємо в поле. В полі включимось ще раз, щоб вам показати, для чого нам щуп. Що він нам зараз дасть і що ми далі будемо робити, як ми будемо планувати наш обробіток ґрунту під ріпак, щоб все було чітко в натурі класно. Так, маємо тут задісковану вже площу. Зупинився я тут не дарма, поїхав я тим маршрутом теж не дарма, і щупа я з собою взяв теж не дарма. Все не дарма, все має якийсь сенс в нас. Нам треба помацати, що в нас робиться під обробітком ґрунту. Нам треба знати, який сюди застосувати обробіток ґрунту. Чи тут буде глибоке рихлення на 40-45 см, чи тут буде лемкін карат десь на сантиметрів 25. Це вже буде залежати від оцієї прибуди, яку я собі сам зробив. Мені не треба якихось супер-пупер модних пенетрометрів, щоб визначити стан ґрунту за рахунок його ущільнень. Мені вистачає моєї ваги. Бачите, я от натиснув. І щуп заліз нас раз, два, три на 40 сантиметрів. Вистачає моєї ваги, щоб пропхати щуп. Тоді чи хватить рослині ріпаку, щоб запхати свій корінець на таку глибину. І якщо він залізе на таку глибину, значить проблем в нього з ущільненням не буде. І на такій глибині в рослини ріпаку не буде проблем з вологою в червні місяці, якщо б часом не падали дощі. Так, бачите, знов запхав і витягуємо. Раз, два, три, 45 сантиметрів. Моя вага майже 90 кілограм, повністю я на нього не вішаюсь, просто запихаю. Отут щось тверше. Певно, була колія оприскувача. 10, 20, 30 сантиметрів. Теж достатньо. Рухаємось далі. Десять, 27, десь 25. Маловато. О! Далі. 10, 20, 35. Ну і от так, пройшовши,
Раз, два, три, 35 сантиметрів. Пройшовши, от, маємо метрів 100-150. Ми вже чітко можемо зрозуміти, що хоч тут вже і давненько не було глибокого рихлення, але сюди його і не дуже треба. Особисто моя думка, тут можна обійтись каратом. Ну, але рішення будемо приймати спільно. Походжу я тут. Походжу я сьогодні з щупом на тим полю, де я буду зараз працювати. І ще в нас буде два поля під ріпак. Це багатостраждальне поле, яке я вам показував на збору ячменю. І ще одне дуже цікаве поле, де, хто дивиться мене давно і пам'ятає, де був ріпак з дуже-дуже ріденькою нормою. Там був ріпак, пшениця і знов ріпак. Ну там швидше за все, що піде глибоке рихлення, тому що там той ріпак так забило, що я думаю, що там є якісь проблеми. Ну, то така моя думка, а щоб розвіяти свої думки, маємо таку нехитру приспособу. І вона чітко нам показує, що в нас робиться з ґрунтом. Так, пенетрометр має стрілочку, пенетрометр має пружинку, пенетрометр вам показує силу, з якою ви тиснете. Все так, все класно. Але чи є смисл платити такі гроші за нього і мати цифру якусь візуальну? Чи просто по відчуттях ти бачиш? Тут залізає щуп, значить ущільнення нема. Є такі поля, що я, принаймні бували такі поля, що я навіть 15 сантиметрів не міг запхати, воно було як бетон. Там треба було зривати плузну, там треба було зривати негативне ущільнення, там треба було працювати краще. Ну а тут, як бачимо, проблем нема. Може таке бути, що ми дійсно обійдемося тільки каратом тут і буде посів ріпаку. Може навіть звідси його і почнемо. Я маю на увазі посів. Ну якщо тут піде карат, то точно звідси почнемо посів. Добре, народ, рухаємось в поле. В полі включимось ще раз, зробимо таку саму процедуру. Потім покажу, як працює у нас джокер по стерні. Ну і буде таке от інформативне, класне відео. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Далі ще буде цікавіше. Так, ну що, народ, працюємо. Ось така робота у нас джокера. Волога ще присутня, як бачите, порохи не куряться. Так, щоб аж сильно. Саме через це я завжди говорю, що надважливо в максимально короткі терміни задискувати поле після збирання врожаю. Тобто в ідеальному варіанті комбайни ще з тамтої сторони поля молотять, а з цієї сторони поля ми вже починаємо дискувати. Зазвичай таких ідеальних варіантів не буває, але зазвичай в нас так. Комбайни з'їхали з поля, трактор приїхав на поле в той же ж момент. І зразу задисковуємо. Закриваємо вологу, стараємось робити якомога мільший обробіток, щоб не висушувати лишню вологу. Задача джокера зараз перемішати рештки попередньо, підрізати верхній шар ґрунту, підрізати якісь вже бурянці і закрити вологу, тобто знищити капіляри, які вже утворилися на попередній культурі. Все, що зараз вимагається від джокера. Ну і прикатати обратно, щоб був максимально закатаний ґрунт, тому що закатаний ґрунт менше має рельєфу і менше випаровує тоді волога. Все. Зазвичай, минулі роки, ми під цей обробіток кидали приблизно 80 кілограмів карбаміту для того, щоб пришвидшити розкладання стерні, пожнивних решток, і щоб пожнивні рештки не конкурували за азот з культурною рослиною, тобто з рослиною ріпаку. Це, підкреслюю, це дуже-дуже важливий агрозахід, особливо при тих умовах, коли, не особливо, а таки при тих умовах, коли ми не оримо, рештки в нас залишаються наверху, рештки в нас розмішані з ґрунтом, і за рахунок зв'язування з ґрунту азоту вони і розкладаються. Коли ж ми посіємо ріпак, рослини культурні будуть конкурувати за азот з
пружнивними рештками, і тоді в ріпаку вийде таке своєрідне голодування азотне, і він не зможе восени адекватно розвиватися, а осінній розвиток – це є фундамент для нашого майбутнього врожаю. Ріпак має розвинутись восени в ідеалі до 10 листків, в ідеалі до коренева шейка, щоб мала не менше 1,5 см. Такі ріпаки, враховуючи то, якщо вони не загущений посів, тобто так як ми сіємо 350 тисяч на гектарі, такі розвинені рослини мають величезні шанси перезимувати зиму і мають величезні шанси утворити якісний, хороший і достатній врожай за умови якісного весняного підживлення азоту. Ото такі базові функції, які ми зараз закладаємо під наш урожай ріпаку, це зараз ми закриваємо вологу і маємо дати азоту. Цього року ми йдемо на експеримент, ми не кидаємо карбаміту, але ми вже по дісковці влиємо каз. В ідеалі було б під дісковку, звичайно, влити, але в нас він якраз тільки доїжджає. І бачили самі, що в нас робиться з зубмолотом, трошечки не встигаємо. Думаю, взагалі ніяких проблем не буде, якщо ми влиємо його по дисковці, а ввечері він спокійно впитається в землю і буде працювати так же ж само, нічим не гірше, як карбамід. Ну, звичайно, ми подивимось на різницю роботи, але, як на мою думку, каз буде краще, каз зручніше і каз дешевше. То наразі такий експеримент у нас буде закладений. Потім восени будемо ходити по полю, будемо оглядати наші посіви з ріпаком. Я обов'язково зверну увагу на те, як розкладаються наші пружнивні рештки і чи дійсно працює каз так само, як працював у нас карбамід. Можете, кому зараз дуже цікаво, переглянути минулорічне відео, я на цей нюанс також звертав увагу. Джокер працює на ура, Джокеру нічого не бракує, Джокер саме для таких цілей і куплявся. Бо раніше, коли не було Джокера, ми то все робили каратом. Каратом класно, але трішки помаліше, трішки заглибоко і трішки забагато солярки, як для такого обробітку ґрунту. Якщо Джокер в нас бере зараз 7,7 літра, то з каратом менше десятки рідко коли вдавалося досягти. Ну і з каратом, якщо Джокером ми працюємо там 7 см, може в даних умовах може чуть-чуть глибше виходить, тому що є достатньо вологи, то каратом менше 12 см важко добитися такої глибини, щоб він рівномірно працював і йшов менше 12 см. Ну і саме через те, як ще раз повторюся, ми купили Джокера. Зараз ще вийдемо на двір, трошки подивимося щупом, що в нас робиться, щоб мати чітку уяву, що ми маємо робити далі на цьому. Так, народ, йдемо трошки на двір. Тут зупинимось трошки більше на тому, що ми хочемо досягнути. Ну, що таке з тобою? О, пальця припер. Так, народ, дивіться, що ми маємо зараз за Джокером і що тут в нас відбувається. Так, до речі, хтось пробував мене поміряти, спитатися, щоб я поміряв, що тут в нас між рядами дисків є. Получається, в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь метр, метр десять, більше нема між рядами дисків. Так, народ, саме перше, міряємо, що він у нас залізе в глибину. І маємо. Раз, два, три, десь майже 40 сантиметрів, 37. Достатньо цього для росту і активного розвитку кореневища рослини ріпаку. Далі, раз, два, три, чотири, 40 сантиметрів. Достатньо чи недостатньо? Далі. Ух ти що! Ух ти що! Раз, два, три, чотири, 50 сантиметрів. І то без проблем.
під моєю вагою, я його не тисну, не вішуюсь на нього, просто що влізе. 10, 20, 30, 37 сантиметрів твердо заліз. В якій би я точці на всю ширину не прийшов, сюди він лізе. От бачите, взагалі декуди топиться. На 60, на 55 сантиметрів. Який смисл тут проводити глибокі рихлення? Та ніякого. Ми тільки втратимо зайвий час, зайву вологу і зайву солярку. Тому що після карата ми зразу можемо сіяти нашим посівним комплексом. А після глибокого рихлення – ні. Після глибокого рихлення ми ще мусимо вирівнювати або тим же ж каратом, або тим же ж джокером. Ми втрачаємо один час на одну обробку, і ми втрачаємо солярку на одну обробку. І ми втрачаємо вологу на одну обробку. Тобто на цьому полі я не бачу жодних підстав для того, щоб робити глибокі рихлення. На цьому полі, швидше за все, в нас буде тільки лемкін карат, і далі буде посів ріпаку. Правда, я не знаю, чи нам вже привезли дезодомінатор на базу. Якщо би було насіння, то теоретично можна би було в понеділок. Що до нас буде понеділок? 21 серпня можна було розпочати посівну. Якщо не привезли, то прийдеться чекати. Але готувати ґрунт треба. Ну, але другий варіант, друге дуже важливе правило для вирощування, якісного вирощування озимого ріпаку і отримання якісних сходів – це між основним обробітком і посівом не більше доби. Тобто, якщо ми розпочинаємо тут робити основний обробіток ґрунту, зразу ж на другий день інший трактор має розпочинати тут посів. Варіантів небагато, тому що карат нам досягне з глибших шарів ґрунту вологий ґрунт, перемішає його з більш сухим, і зразу ж в той вологий замульчований ґрунт ми посіємо, і зразу ж рослина ріпаку, насінина ріпаку отримає вологу для якісних сходів. І її хватить для правильного розвитку. То вже провірено не раз, без дощу ріпак в таких умовах здатен прорости, і не просто прорости, а якісно і дружно прорости. Це вже ми провіряли не раз, не два і не три, і я вже неодноразово це повторював. Якщо дотримуюсь цих правил, тобто не більше доби між комбайном і джокером, і не більше доби між основним обробітком ґрунту і посівом. Якщо ті два правила дотримуються, то в нас на заході України в 95% випадків ви отримаєте дружні якісні сходи. Тому що вологи в нас зазвичай хватає в нижніх шарах, пересихає раптом верхній шар. Ми його розмішуємо сухий з вологим, і цієї вологи нам достатньо для дружніх сходів. А ще поміж того часом попадають дощики, і тоді взагалі проблем ніяких в нас нема. Так, ще по глибині вам покажу, що тут у нас робиться. Дивіться, тут трошки глибше, десь сантиметрів 10 ми пройшли, але як розмішує джокер гарно, замішує нам стерню, замішує нам пожнивні рештки, ґрунт, дивіться, абсолютно вологий, вологий в нас достатньо. І вроді на понеділок нам ще обіцяють якихось 2 мм, було би зовсім не зле. Головне, щоб ми до понеділка встигли забрати ячмінь. Тому що той ячмінь дощу вже може і не витримати. Він вже так починає клякати, ну але то... Я вам вчора показував, проблеми з тим збором ячменю завжди є. Ну, сьогодні не про то, сьогодні про обробіток ґрунту. Я думаю, я достатньо якісно і достатньо детально зупиняється на кожному питанню, ну але в кого якісь питання виникають, задавайте в коментарях, не стидайтеся, постараюся відповідати на всі запитання. Працюємо народ далі, не зупиняємося, часу у нас не так і багато. Зараз максимально важливо дуже швидко зробити цей обробіток ґрунту, щоб максимально швидко посіяти. Як каже практика, нам бажано до 28 серпня посіяти. Все, що після 28 серпня, рідко коли має 8 листочків. А 8 листочків, як на мою думку, це вже маловато. 6 то вже маловато. Хоча і з 6 листків ми досягали врожаї в 4,5 тони, але якщо ріпак заходить в 10 листках, тоді можемо розраховувати на якісний результат. Ходіть, покажу вам прихвал. Дивіться, яку купегу нагорнув. Як думаєте, чому? І що сталося?
Банальна причина, просто до немогу. Дивіться, який камінчик. Попав сюди між каточки. Тупо заклинив їх один до одного. Цікава штука, ні, народ? Ну, але що зробити? І таке буває. Камінчик треба викинути на край поля. Це щось якийсь, то навіть не камінчик, то якийсь кусок бетону. Чи то якийсь стовп був, чи що, непонятно. Треба його викласти там, де ніхто ніколи не їздить, і він нікому не буде заважати. Тут маємо таку межу. На тій межі. О! Буде чистий спокій. Так, соняшник, дивіться, вже наливається. Вроді би того року нарешті ми дійшли до того стану, що менш-більш соняшник би виглядав з його ж проблемами, з його такими всякими нюансами, дивіться. Майже ідеальна чистота цього року, нарешті ми дійшли до істини. Дивіться, які шепочки гарні. Краса. Знайшли ми нарешті менш-більш підходящу систему захисту. Це класичний, нагадаю, соняшник. А на іншому полі там ще частіше, там Grandstar відпрацював на ура. Добре, народ, дискуємо далі. Не дуже є час балакати. Ну от бувають такі нюанси з джокером, що щось попадає, щось нагортає. Не все можливо заглянути зразу, так що... Не все гладко, народ, не все гладко. Мусимо... Так, народ, доробляємо вже цю площу до кінця. Лишився отакий невеличкий клапоть до дороги. І там далі клинчик. Зовсім-зовсім невеличкий. І буде по всьому. А далі переїдемо, напевно, на ту площу, де ми молотили ячмінь. Там буде все те саме, заїду дисковою, пощупаю щупом, що робиться внизу, і далі будемо приймати рішення, чи це буде глибоке рихлення, чи це буде лемкін карат. На цьому відео будемо завершувати, не бачу далі смислу вам щось показувати, ви вже все виділи неодноразово. Я вам щиро вдячний за увагу, до нових відео, до нових зустрічей, слава Україні, слава Збройних Силах України!